дуже шапку мені закритися. Великим святом читаїнством демократії, тому ми маємо сьогодні долучитися до цього процесу, зробити це законно, зробити це сумлінно, усвідомлено і отримати результат, який буде гідний нашого суспільства. Шановні колеги, на зараз у нас перший брифінг, який буде, скажімо, в такому режимі реального часу, ми будемо давати цю інформацію, але вже на зараз я можу вас повідомити про те, що відповідно до нашої інформації, яка зараз обробляється системою АС-вибори, яка надходить від наших окружних виборчих комісій, на території нашої держави працюють майже всі, за виключенням трьох, і питання ці зараз вирішуються, комісії дільничні, йде голосування. Ви бачите зараз за моєю спиною інформацію стосовно фактичної ситуації щодо кількості виборців на момент початку голосування. Вона складає 26 мільйонів на зараз 611 979 виборців, в тому числі кількість виборців за місцем перебування, які будуть голосувати, становить 593 278. Відповідно, за кожним регіоном є ця інформація. Кількість округів, які вже подали всю повну інформацію, це 179. Ми продовжуємо отримати інформацію від інших округів. В режимі реального часу вона буде зараз залишатися тут і буде оновлюватися відповідно до отриманої нами інформації. Хочу коротко також сказати, що як завжди, на жаль, чи може традиційно, певні обставини, які супроводжують начало голосування, вони здійснюються на території України. І я, враховуючи цей момент, хочу звернутися до наших виборців і до членів виборчих комісій для того, щоб вони знову ж таки сумлінно виконували норми чинного законодавства. Нашим виборцям я нагадую, що потрібно дійсно брати з собою документи, які посвідчують особу. Це паспорт, це ID-картка, в тому числі, яка подається як паспорт. Я нагадую і виборцям, і членам виборчих комісій про те, що немає вимог стосовно того, що до ID-картки потрібно також додатково подавати довідку про місце реєстрації. Я нагадую нашим виборцям, що їх незгода з ситуацією в країні має бути виражена не в зіпсуванні бюлетеню, а в тому, щоб вони здійснювали свій вибір відповідно до свого бачення тієї особи, яка має бути нашим президентом. Тому що, повірте, шановні виборці, багато зусиль, багатьох людей було покладено на те, щоб забезпечити всіх бюлетенів, і не потрібно їх псувати, не кажучи вже про те, що це і відповідальність. Я хочу подякувати в тому числі органам Національної поліції за те, що вони приступили до роботи і виконують свої обов'язки, і нагадати їм, що вони мають їх виконувати поза межами виборчих дільниць. Я хочу також подякувати нашим спостерігачам, які прийшли на виборчі дільниці і спостерігають за процесом голосування, про те, що вони мають діяти суто у відповідності з нормами законів і здійснювати спостереження таким чином, щоб не заважати ні роботі виборчих комісій, ні втручатися в неї, не заважати нашим виборцям. Я хочу ще раз підкреслити, що ніяке застосування сили, насильства чи пресингу протягом голосування не може бути, і воно є недопустимим, воно є незаконним. Я також хочу запевнити, що Центральна виборча комісія буде оперативно реагувати на всі випадки, вона буде забезпечувати всі необхідні процеси. На жаль, як і на попередніх виборах, в нас були проблеми стосовно використання штампу вибув, навіть незважаючи на те, що Центральна виборча комісія неодноразово звертала увагу окружних і дільничних виборчих комісій на недопустимість цього, що вона не давала свої згоди, не видавала такі штампи. Такі випадки були. Ми на це відповідно оперативно відреагували. Були додруковані бюлетені, які були зіпсовані такими штампами. Вони були вже доставлені до багатьох дільниць. Зараз, через півгодини, буде засідання Центральної виборчої комісії, де також буде розблоковано роботу певної виборчої дільниці, от одну з тих трьох, яку я назвала, і зараз мені повідомляють, що вже є
інформація, що по суті одна лише виборча дільниця, стосовно якої ми зараз будемо приймати рішення, має певні проблеми, всі інші вже працюють на Київщині. І я хочу запевнити мешканців Ізмаїлу про те, що їх голоси обов'язково будуть враховані, вони отримують цю можливість і здійснюють свої волевиявлення. Ну, як на зараз, я, мабуть, дала вам саму основну інформацію, яку є. Я ще раз закликаю ретельно відноситися до процесу голосування, не робити того, що не потрібно робити, заходити по двох кабінки, фотографувати, порушувати закон. Треба прийти, здійснити вибір і розуміти, що за цим буде стояти доля країни. Дуже дякую всім за вашу увагу. Дякую, пані голово. Як ви зрозуміли, у нас незабаром розпочнеться засідання, тому у нас є час буквально на кілька питань. І, будь ласка, представляйтесь, будь ласка, і задавайте питання. Інна Боднар, 1+1, все ж таки хотіла уточнити. Ви спочатку сказали, що 3 дільниці не відкрилися, так? Але зараз одна дільниця проблемна. Де це і чому? Що це трапилось? Це в Ізмаїлі є одна дільниця, на якої штамп. Печатка дільниці не відповідає тому зразку, який було надіслано щодо виготовлення. Саме це питання і буде вирішено на засіданні комісії. А решта дві, які були? Працюють вже. На дільницю, яка ще знаходиться в Ізмаїлі, вже доставлено бюлетені, вони починають їх видавати, йде процес голосування, і київська дільниця вже працює. Уточню, в Київській області дільниця. Ще питання, будь ласка. Ну, якщо питань нема, тоді... Леся Головато, п'ятий канал, у мене є запитання. Служба зовнішньої розвідки поширила інформацію про те, що Росія, ймовірно, буде використовувати вірус, який називається зачепа, щодо втручання в виборчий процес, зокрема, про спотворення статистичних даних, які будуть надсилатися до серверу ЦВК. Скажіть, будь ласка, в який спосіб ви будете протидіяти цьому? Дякую. Ну, як повідомляла Центральна виборча комісія, вона здійснила необхідні кроки щодо посилення заходів кібербезпеки, в тому числі і закупівлю нового обладнання, і софт, і інші дії. Тому ми якось морально, технічно, ми готові до подібних викликів і будемо відповідно реагувати і посилатися, в тому числі, на інформацію, враховувати, яку дають нам наші відповідні компетентні органи стосовно цього. Дякую. Останнє питання. Дякую. Центральна виборча комісія зробила всі необхідні законодавцем передумовлені кроки, в тому числі туди доставлені бюлетені, там організовано голосування. Що стосується кількості дільниць за кордоном округу і відкриття нових дільниць, це питання, яке стоїть перш за все перед Міністерством закордонних справ. Дякую. Колеги, вимушені завершувати. Ще вас чекає сьогодні не один брифінг. Дуже дякую за увагу. Спасибі.